Перша в цьому році сесія Мукачівської районної ради відбулася 15 березня. Проте невирішені питання досі залишилися. Зокрема, щодо розподілу вільних залишків бюджету району. Саме тут депутати згоди не дійшли. Більшість депутатів, 20, проголосували за проєкт, який розподіл вільних залишків, який подала Мукачівська районна державна адміністрація. Я вже як депутат районної ради звернувся до районної ради з проханням надати мені в паперовому вигляді перелік тих депутатів поіменне голосування, які проголосували. Справа в тому, що тут є порушення законодавства, тому що навіть на сьогоднішній день цього голосування нема на сайті районної ради. Тому я чекаю до кінця цього тижня результати голосування в паперовому вигляді і буду передавати матеріали до прокуратури. Сергій Гайдай, очільник Мукачівської РДА, каже, що до нього поступила пропозиція розподілити близько мільйона гривень депутатам для ямкового ремонту доріг. Вимога така: дайте нашим депутатам по 160 тисяч на ямкові ремонти. Ну, ми знаємо, що це таке ямковий ремонт. Ямковий ремонт – це зарити гроші в землю, не буде потім ні ремонту, ні грошей. На сесії було запропоновано два варіанти розподілу коштів, один із яких поданий був депутатами районної ради, інший – Мукачівською РДА. Проте жоден не отримав підтримки. Потім ми зібралися у малому залі для того, щоб розглянути ці всі питання, де в нас є якісь непорозуміння, щоб знайти якийсь компроміс і, звичайно, зайти в зал і розглянути ці всі питання. Але на той день нічого не вийшло, ми знову зібралися у вівторок, потім у четвер, і от на сьогоднішній день немає у нас виробленої чітко системи. У Мукачівській районній раді кажуть, попри неодноразові зібрання, питання так і не вирішили. Сподіваються, що найближчим часом це зробити все ж таки вдасться. Я готовий в будь-який час зібратися ще раз, призначити цю засідання сесії, щоб ми могли вже далі йти. Але, кажу, нехай буде порозуміння. Ну, поки що районні програми залишилися без фінансування, адже це неможливо без внесення змін до бюджету. Коли ж скликатимуть наступну сесію, наразі невідомо.